Доброго дня, шановні випускники. Сьогодні я допоможу вам систематизувати знання з дуже важливої теми, а саме хімічний зв'язок. Питання з цієї теми обов'язково включаються у завдання зовнішнього незалежного оцінювання, тому ми постараємося сьогодні якомога компактніше весь матеріал систематизувати, узагальнити, і я вам цьому допоможу. Але для того, щоб перейти до теми хімічний зв'язок, нам необхідно пригадати деякі основні поняття, які ми будемо використовувати у сьогоднішньому уроці. Перш за все, це металічні і неметалічні елементи та електронегативність. Ви пам'ятаєте, що ці хімічні елементи, вони поділяються на дві великі групи – металічні і неметалічні. Умовний цей поділ, я нагадую вам, якщо від бору, ви бачите, п'ятий порядковий номер, до астату, провести умовну діагональ, то металічні елементи розташовані зліва від цієї діагоналі, крім гідрогену, і металічні елементи – це побічні підгрупи, які в даній кольоровій таблиці зображені синім кольором. Відповідно, неметалічні елементи справа від діагоналі бор-астат і один неметалічний елемент гідроген, який зліва від діагоналі. Тепер, що ж таке металічні елементи, що ж таке неметалічні елементи, чому зроблений ось цей поділ? Справа в тому, що атоми металічних елементів, вони мають невелику кількість електронів на зовнішньому рівні і схильні віддавати ці електрони. А саме, я нагадую, що номер групи для елементів головних підгруп, він показує саме число електронів на зовнішньому рівні. Отже, якщо елементи в першій А-групі, літій, натрій, калій, рубідій, цезій, францій, всі ось ці елементи, вони мають один електрон на зовнішньому рівні. Елементи другої А-групи – два електрони, третьої А-групи – три. І так для елементів усіх восьми підгруп. Але це правило стосується тільки елементів головних підгруп, які червоним і оранжевим кольором у періодичній системі зображені. Неметалічні елементи на зовнішньому рівні мають електронів багато. Найактивніші з неметалічних елементів – це галогени, флуор, хлор, бром, йод, астат. Це елементи сьомої А-групи. Вони мають сім електронів на зовнішньому рівні. І вони схильні приєднувати ці електрони. І лише одна природна родина – це інертні елементи, або їх ще називають інертні гази, вона має завершений зовнішній рівень, а саме 8 електронів, октет. Звертаю увагу на цей термін, тому що дуже часто його забувають. І цим елементам не потрібно ні віддавати, ні приєднувати електрони. Чому? Справа в тому, що всі атоми, які мають незавершений зовнішній рівень, а це, ще раз я повторюсь, усі, крім інертних елементів, вони намагаються завершити цей рівень, оскільки атоми дуже хімічно активні, вони володіють великим запасом енергії. І тільки тоді, коли рівень зовнішній завершений, атоми стабільні, стійкі. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися, як змінюються властивості металічні і неметалічні, я вам наводжу два орієнтири. Найактивнішим серед металів у даній таблиці є францій. Відповідно, ви бачите, що зверху донизу в підгрупі металічні властивості будуть збільшуватися, і в періоді зліва направо вони будуть зменшуватися. Найактивніший метал – францій, це орієнтир. Найактивніший неметал – це флуор. І, знову ж таки, він для вас є орієнтиром. Зліва направо неметалічні властивості посилюються, зверху вниз у підгрупі вони послаблюються. І ще одне важливе поняття – це електронегативність, бо сьогодні ми цей термін будемо вживати достатньо часто. Електронегативність – це здатність атомів відтягувати на себе електрони від інших атомів. Той атом, якому найлегше завершити свій зовнішній рівень, приєднуючи електрони, він і є найбільш електронегативний. Це знову ж таки флуор. Отже, він найактивніший серед неметалів, і він найбільш електронегативний. Він може забрати електрони від усіх атомів, у нього жоден з атомів електронів забрати не може, оскільки він володіє найбільшою електронегативністю. А тепер продовжимо уже безпосередньо біля дошки. Один із активних металів – натрій.
має 3 електронних рівні, оскільки він розташований у 3-му періоді, і в нього на зовнішньому рівні всього 1 електрон, оскільки він розташований в 1-й А-групі. Ви бачите цей 1 електрон, зображений стрілочкою, на комірковій структурі. Перед вами найактивніший неметалічний елемент, який розташований в 7-й А-групі, і тому в нього 7 електронів на зовнішньому рівні, і ви це бачите на комірковій структурі. І в натрію, і в флору зовнішні рівні не завершені. Тобто є вільні орбіталі, є неспарені електрони. У флуору 1 неспарений електрон, тому рівень зовнішній теж не завершений. І представник родини інертних елементів неон, він має повністю завершений зовнішній електронний рівень, і відповідно саме тому він зв'язків хімічний не утворює практично ні з якими іншими атомами. Кожен із атомів намагається мати саме електронну структуру інертного газу. Тільки тоді частинка є стабільною і стійкою. Отже, ми підійшли з вами до питання, що ж таке хімічний зв'язок і для чого атоми утворюють зв'язки між собою. Уявіть собі, якби цього явища не було, ми б з вами бачили зовсім інший світ. Не було б речовин, з яких складаються тіла, і був би просто-напросто хаотичний рух атомів. Отже, атоми завершують свій зовнішній рівень, і саме тому вони утворюють хімічні зв'язки між собою. Якщо мова йде про запас енергії окремо взятих атомів. От скажімо, умовно я зобразила атоми елемента гідрогену. Позитивно заряджене ядро і негативно заряджений електрон. В іншого атома така ж сама ситуація. Атоми зближаються, і ядро притягує не тільки свій власний електрон, а притягує і електрон сусіднього атома. Аналогічно відбувається з іншим атомом. Ядро притягує свій власний електрон, електрон сусіднього атома. І так зближення атомів іде до тих пір, поки сили притягання між ядрами і електронами, які між ними розташовані, стануть рівними силам відштовхування між позитивно зарядженими ядрами. В момент цей утворюється хімічний зв'язок. Справа в тому, що енергія окремо взятих атомів сумарна, вона є більшою за енергію молекули. Під час утворення будь-якого зв'язку завжди виділяється енергія. Чим більше цієї енергії виділяється в навколишнє середовище, тим міцнішим є хімічний зв'язок. І, відповідно, знову ж таки, умовна схемка, яка показує зміну металічних і неметалічних властивостей. Цезій – орієнтир щодо металічних властивостей, або їх ми ще називаємо відновні властивості. Флуор – це найактивніший неметалічний елемент і він виявляє властивості неметалічні, або ми ще називаємо окисні. А тепер підходимо безпосередньо до типів хімічних зв'язків. Сьогодні ми з вами проговоримо найважливіші типи хімічних зв'язків, механізм їх утворення, ну і коротко зупинимося на деяких властивостях ковалентного зв'язку. Будь-яка взаємодія між частинками, між протонами, нейтронами, атомами, іонами, молекулами – це і є хімічний зв'язок. Хімічних зв'язків дуже багато, але ми звертаємо з вами увагу на 4 найважливіші зв'язки. Вони перед вами на дошці. Це іонний, ковалентний, металічний, або його ще називають металевий зв'язок. І дещо окреме положення займає водневий зв'язок. Справа в тому, що попередні 3 зв'язки утворюють самі речовини, а водневий зв'язок – це найчастіше міжмолекулярний зв'язок. Він виникає між молекулами. Я допоможу вам з цією простою схемою систематизувати матеріал і найпростіший варіант, як можна розпізнати сполуки з тим чи іншим типом зв'язку. Справа в тому, що найпростіша схема така. Іонний зв'язок завжди утворюють атоми з великою різницею електронегативностей. Найчастіше це
коли утворюють зв'язок найактивніші металічні елементи і найактивніші неметалічні елементи. І сюди не забуваємо включати солі амонію, оскільки катіон амонію, хоч він не містить металічних елементів, але це позитивно заряджена частинка катіон, і аніон, відповідно, це теж є йони, і в солі амонію теж мають йони зв'язок у своєму складі. Для того, щоб розпізнати ковалентний зв'язок, різниця електронегативностей повинна бути невеликою. І, відповідно, це сполуки неметалічних елементів. Щодо різновидностей зв'язку – трошечки пізніше. І металічний зв'язок. Найпростіший варіант розпізнавання металічного зв'язку – це прості речовини метали і їх сплави. А тепер починаємо з вами деталізувати кожен тип зв'язку. Йонний зв'язок – це зв'язок, який виникає за рахунок електростатичної взаємодії йонів. Йони, як ви пам'ятаєте, це позитивно і негативно заряджені частинки. На електронній формулі я зображую і пояснюю, як відбувається утворення йонів. Скажімо, візьмемо сполуку між натрієм і флуором. Зазвичай ми електронні формули зображуючи, показуємо електрони крапками. Флуор – це елемент, який має на зовнішньому рівні 7 електронів. Я їх розташовую якнайдалі один від одного. Цим я умовно показую, що електрони взаємно відштовхуються, оскільки вони всі мають негативний заряд. У атома натрію один електрон. І я для того, щоб різницю ви бачили, зображую електрон від натрію хрестиком. Флуор має значно більшу електронегативність, ніж натрій, і він практично повністю електрон від натрію забирає собі. І відповідно атом флуору, який був нейтральний, перетворюється на негативно заряджену частинку, яка називається аніон. Натрій, атом натрію, був електронейтральний, але віддавши свій електрон із зовнішнього рівня, перетворюється на позитивно заряджену частинку, яка має назву катіон. Загальна назва заряджених частинок – це і є йони. Отже, йонний зв'язок – виникає тоді, коли різниця електронегативностей атомів, які утворюють зв'язок, дуже велика, і відбувається практично повний перехід електронів від одного атома до іншого. І саме цей процес супроводжується виникненням зарядів на атомах, тобто утворення йонів, і протилежно заряджені йони, вони взаємно притягуються. Саме в цьому і є суть йонного зв'язку. Наступний зв'язок – ковалентний. Ковалентний – це означає, що зв'язок утворюється за рахунок спільних електронних пар. Чому? Справа в тому, що не в усіх атомів різниця електронегативностей велика. Якщо атоми неметалічних елементів, вони достатньо компактно розташовані в періодичній системі, це правий верхній куток, то різниця електронегативностей у атомів або невелика, або взагалі вона не відрізняється. І умовно прийнято, що різниця електронегативностей менша 1,8 – це і є ковалентний зв'язок. Щоб вам легше було орієнтуватися, складена таблиця електронегативностей, в якій флуор, як найбільш електронегативний елемент, має значення електронегативності 4, а найактивніші метали лужні, вони мають значення електронегативності менше 1. Отже, якщо різниця електронегативностей невелика, то не може бути повний перехід електронів від одного атома до іншого. І тоді вже утворюються спільні електронні пари. В цьому і є суть саме ковалентного зв'язку. Якщо атоми неметалів мають однакову електронегативність, найчастіше це
атоми одного і того ж самого хімічного елемента. Я умовно на схемі це зобразила: не метал один, не метал один. Тобто атоми з однаковою електронегативністю. Якщо навести конкретні приклади речовин, то це буде молекула водню, молекула кисню, і не обов'язково це молекули з двох атомів, і не обов'язково це речовини молекулярної будови, в яких є індекси. Речовини, які складаються з атомів неметалів, ми зображуємо без індекса. Але це не значить, що речовина складається з одного атома. Просто там атомів велика кількість, і це залежить від розмірів кристалу. Тому прості речовини неметалів, вони між собою атоми утворюють між собою зв'язки, і відповідно це буде ковалентний неполярний зв'язок. Чому ковалентний неполярний зв'язок, я показую на конкретному прикладі. Розглянемо утворення молекули водню. Атоми гідрогену мають кожен по одному неспареному електрону на зовнішньому рівні. Завершений рівень для елементів першого періоду – це два електрони. Електрон від одного атома гідрогену, електрон від другого атома гідрогену, і утворилася спільна електронна пара, яка належить тепер і цьому атому гідрогену, і цьому атому гідрогену. Уявляєте, я тільки що показувала на звороті дошки, що позитивно заряджені ядра притягують негативно заряджені електрони. Пара, яка виникла, спільна, і саме за рахунок цього атоми утримуються один біля одного. Ось таке зображення молекули – це називається електронна формула. Якщо спільну пару замінить на атоми, на риску, то таке зображення вже називається графічна формула або структурна формула. Одна електронна пара, одна риска. А тепер, чому ж зв'язок називається неполярний? Справа в тому, що атоми мають однакову електронегативність, і жоден із них не може ось цю пару спільну перетягнути на себе. Відповідно, пара розташована симетрично відносно ядер обох атомів, і зарядів на атомах не виникає. Нуль – нуль. Немає зарядів, немає полюсів. Тепер зв'язок ковалентний полярний. В чому суть цього зв'язку? Тут уже атоми неметалічних елементів, у яких електронегативність різна. І тому я зобразила це як неметал-1, неметал-2. Приклади сполук з ковалентним полярним зв'язком – це більшість речовин складних, утворених неметалами. Скажімо, хлороводень або гідроген-хлорид, вода, кислоти і інші речовини, які утворені атомами неметалічних елементів. І тепер суть ковалентного полярного зв'язку я покажу на прикладі утворення молекули хлороводню. Атоми гідрогену і хлору, знову ж таки, це два неметалічних елементи. У них різниця електронегативностей незначна. Хлор має на зовнішньому рівні 7 електронів, гідроген на зовнішньому рівні має один електрон. Електрон від гідрогену зображую хрестиком. Але тепер уже хлор, як елемент більш електронегативний, спільну пару цю перетягує на себе, оскільки він має більшу здатність відтягувати на себе електрони. І ми це на графічній формулі показуємо стрілочкою в напрямку більш електронегативного елемента. Відповідно, атом був нейтральний, а до нього наближається електрон від гідрогену. Тепер уже на атомі виникає частковий негативний заряд, на атомі гідрогену, від якого цей електрон зміщений, частковий позитивний заряд. Що значить часткові заряди? Це заряди, які менші за одиницю. Оскільки різниця електронегативностей незначна, і хлор повністю забрати електрон від гідрогену не може. Пара спільна, вона тільки зміщена до хлору як більш електронегативного елементу. І тому часткові заряди – це заряди, які менші за одиницю. Зверніть увагу, при іонному зв'язку відбувається практично повний перехід електронів до більш електронегативного елемента, а при ковалентному полярному зв'язку пара спільна,
але тільки зміщується в напрямку більш електронегативного елемента. І чому ж цей зв'язок полярний? Справа в тому, що виникають заряди плюс і мінус на атомах, є заряди, є полюси. Тому зв'язок називається ковалентний полярний. Отже, перед вами два найважливіших типи зв'язків – це іонний і ковалентний зв'язок. Поділ, який ми робимо, це достатньо умовний поділ. Насправді різкої межі немає. І є цілий ряд сполук, які можна розглядати як сполуки з неповним іонним зв'язком або сполуки з ковалентним сильнополярним зв'язком. Тобто ось цей поділ, він умовний. Ми його робимо для того, щоб легше було орієнтуватися в типах зв'язків, ну а потім і в будові речовин, які зумовлюють властивості. Оскільки елементний склад, він визначає тип зв'язку, а тип зв'язку визначає будову речовин, яка зумовлює властивості речовин. Переходимо тепер до третього типу зв'язку – це металічний зв'язок. Металічний зв'язок характерний для атомів металів і для сплавів. В чому ж суть цього зв'язку? Атоми металів на зовнішньому рівні мають невелику кількість електронів, і я повернуся ось до цієї схеми. Невелика кількість електронів на зовнішньому рівні, а велика кількість вільних орбіталей. І тому електрон, віддаляючись від ядра по вільних орбіталях, по суті, атом уже перетворюється на катіон. Але ж ви розумієте, коли ми говоримо про речовину, там не один атом. І те, що ми називаємо орбіталі, це не комірки, які ми зображуємо для себе умовно, а це простір, де може рухатись електрон. І електрон, віддаляючись по своїх вільних орбіталях, може переходити на орбіталі сусідніх атомів і вільно переміщатися між катіонами металів. Тобто суть металічного зв'язку в тому, що у вузлах металічних граток знаходяться катіони металів і можуть бути нейтральні атоми. Чому? Електрон як віддалився від ядра, так він може знову наблизитись, притягуючись, і катіон знову перетворюється на атом. Відповідно, електрони у металів можуть вільно переміщатися між катіонами і атомами металічної градки. Саме в цьому і є суть металічного зв'язку. Тобто це зв'язок, який виникає за рахунок взаємодії катіонів металів, атомів і електронів, які вільно переміщаються між катіонами. Справа в тому, що ці електрони не належать окремо взятим якимось атомам. На даний момент ось цей електрон тут, і він притягується до тих катіонів і атомів, які знаходяться до нього найближче. Але через долю секунди цей електрон може перебувати ось тут, і він буде притягуватися до інших. Тобто електрони у металічній градці можуть вільно переміщатися. І саме в цьому суть металічного зв'язку. Забігаючи наперед, я скажу, що саме вільне переміщення електронів, яке називається електронним газом, воно зумовлює особливі властивості металів, які не притаманні для речовин із іонними зв'язками і для речовин з ковалентними зв'язками. А саме, електропровідність – це спрямований рух електронів, теплопровідність зумовлена, знову ж таки, вільним рухом електронів. Пластичність або ковкість, вона знову ж таки зумовлена тим, що електрони вільно можуть переміщатися по градці і, відповідно, при ударах, при деформації шари катіонів, вони зміщаються, а електрони вільно за ними можуть переміститись і шматок або кристал металу, він не розкришується, як це характерно для іонних сполук. Отже, це був металічний зв'язок. Ще раз, він виникає у простих речовинах металах і сплавах металів. Попередні три зв'язки, про які ми проговорили, це зв'язки, які утворюють самі речовини. Четвертий зв'язок, водневий, це переважно міжмолекулярний зв'язок. Він разів у 10 слабкіший за ковалентний зв'язок, але цей зв'язок –
змінює властивості речовин, про які я зараз трошечки теж розповім. В чому ж суть цього зв'язку? Водневий зв'язок – найпростіший спосіб розпізнати, між якими молекулами він може виникати. Це перед вами схематично зображено. Якщо в молекулі є сполучення гідроген-флуор, гідроген-оксиген, гідроген-нітроген, то між такими молекулами можливе утворення водневого зв'язку. Ну і я це демонструю вам на прикладі молекули флуороводню. Справа в тому, що перед вами три найбільш електронегативні елементи – флуор, оксиген і нітроген. Відповідно, ковалентний полярний зв'язок, який виникає в молекулі, зумовлює виникнення зарядів достатньо великих. Ці заряди, вони часткові, бо пари спільні між атомами гідрогену і флуору, але вони зміщені до більш електронегативного елемента в значній мірі, і заряди ось ці, вони наближаються до одиниці. Заряди, які виникли на атомах, зумовлюють сили притягання сусідніх молекул. Водневий зв'язок, як я сказала, він слабкіший, і його зазвичай показують пунктиром. Ось він зображений, водневий зв'язок між молекулами. Уявіть собі, що в речовинах, між молекулами яких виникають водневі зв'язки, по суті всі молекули між собою пов'язані. І це зразу підвищує температури кипіння, це може зумовлювати розчинність речовин у воді, тобто водневі зв'язки, вони відіграють велике значення. Інший приклад утворення водневих зв'язків – це між молекулами води. Ви знаєте навіть, що по поверхні води можуть бігати водомірки, можна, скажімо, деякі предмети, які мають густину більшу за густину води, скажімо, ту ж саму стальну голку, якщо ми її обережно покладемо на поверхню води, вона не тоне. Саме за рахунок того, що між молекулами води також виникають ці водневі зв'язки, і вони хоч в цілому зв'язки достатньо слабкі, але велика їх кількість зумовлює те, що всі молекули, вони якби асоційовані, вони якби зв'язані між собою. І це ось дає змогу водоміркам, скажімо, бігати по поверхні води. Ну і взагалі, саме такі аномальні властивості води, в великій мірі вони зумовлені саме цими водневими зв'язками. А саме, це і достатньо висока температура кипіння для речовини з такою маленькою молярною масою. Це те, що вона при замерзанні, тобто при переході в твердий стан, розширюється на відміну від більшості речовин. Це найбільша теплоємність води. Всі ці властивості, і не тільки ці, вони зумовлені саме водневими зв'язками, які виникають між молекулами. Але водневий зв'язок не тільки між молекулами виникає, він може виникати і всередині великих полімерних молекул. Зокрема, давайте згадаємо вторинну структуру білка. Ви знаєте, що білок – це природний полімер, в складі якого залишки амінокислот з'єднані між собою пептидними зв'язками. А вторинна структура – це цей поліпептидний ланцюг, він закручений у просторі. І ось саме структура ця витримується і утримується саме тому, що між сусідніми витками цієї спіралі всередині однієї молекули також виникають ці водневі зв'язки. Вони виникають за рахунок негативно зарядженого оксигену, який відтягує спільні пари і від карбону, і від інших атомів, і позитивно зарядженого гідрогену із залишкової аміногрупи. І між ними, знову ж таки, виникає водневий зв'язок. Отже, ще раз, водневий зв'язок – це переважно міжмолекулярний зв'язок, але він може виникати і між витками полімерних молекул. І ще раз, якщо вже повне визначення водневого зв'язку наводити, то це хімічний зв'язок, який виникає між атомом гідрогену однієї молекули і найбільш електронегативними атомами, а саме флуор, оксиген, нітроген іншої молекули. Отже, перед вами на дошці умовно зібраність найважливіший матеріал про типи хімічних зв'язків. Дякую за увагу.